Роковини Майдану. Мені цікаво знати, що такий терорист, сепаратист і одночасно українець. Що він думає про ці роковини? Маємо те, що маємо. На жаль, наших земляків чимось дуже ядовитим окропили, що в них свідомість затьмарилась і вони не розуміють реалій сьогодення. І всіх планів американського агресора, який цинічно, підло розіграв Україну як майданчик по боротьбі з Росією, з православ'ям, по знищенню славян. Ніхто цього не розуміє, аж дивно. Я думаю, нічого дивного, Сергію. Адже їхня пропаганда, наприклад, говорить, що в рядах так званих терористів-сепаратистів одні тільки російські найманці чеченської національності. Та там всі отакі чеченці, як ми з Сергієм. Я, наприклад, киянин, Київська організація «Народний собор України», Сергій родом з Вінницької області, і більшість нашого ополчення приблизно така сама. Абсолютно всі, майже всі з українським громадянством. Хтось краще на українській мові розмовляє, хтось гірше, але всі, я вважаю, там всі були патріоти України. І міфи про те, що там бойовики чеченські чи ще якісь там регулярні війська Російської Федерації, це все міфи. Скільки військовослужбовцям Збройних сил України перед тим, як відправити на Донбас, в зону АТО, як вони її називають, їм же ж промивали мізки тим, що ви їдете воювати з російськими регулярними частинами. Ви їдете воювати з чеченськими там, найманцями чи там, ще якимось. Да? Але коли вони попадали до нас в полон, то вони казали, раді Бога, хлопці, ми не хочемо воювати, відпустіть нас додому. Офіцери, ну, що діти? Я не хочу ні в ополчення, не хочу вже ні в українську армію, нікуди, відпустіть мене додому. Але після того, як їх відпускали, не тільки ми ж обмінювали на, ви ж знаєте, прекрасно, ви самі там в цих процесах участвували, як тільки ми їх відпускали додому, їх зразу ж заарештовували там. Звичайно. Ну, бачите, оця вся пропаганда, причому український режим взагалі-то контролюють люди зовсім не української національності. От про це треба говорити. Про те, що пан Коломойський, наприклад, крім того, що ми чеченці, ще розповідає, що ми якісь дикуни, якісь, розумієте, там абсолютно безграмотні, наркомани і так далі. А в нас люди навпаки дуже освічені. Ось, наприклад, наш командир Стрілков, він писав казки, публіцистичні статті. Ну, я писав сувору прозу публіцистики. А ось Сергій у нас пише і вірші. Я думаю, що було б дуже цікаво, якби ти їх прочитав. Да, до речі, перший свій вірш написав на війні. До того не писав, так що прошу не судити строго. І я зачитаю, що на пам'ять важкувато. Ну, що касається... До роковин Майдану. Хай печивом, що Нуланд роздавала на Майдані, подавляться всі наші вороги. Поперед горла хай воно їм стане, щоб пам'ятали на віки. Щоб пам'ятали про славянську єдність, про те, що наші мови дві сестри. Про те, що братні наші два народи з одної зроблені руди. Хай пам'ятають, що між нами не може бути ворожнечі. Вони забули, що слов'яни пліч-опліч фашистів били ще на тій війні.
Ми всі забули, що Хмельницький сказав ще 3 віки тому. Навіки разом, браття. Бо все святе, що є у нас, то наша дружба побратимська, то наша віра православна, то нас єднає навіки. Давайте ж разом масонських олігархів гнати із дому нашого, як шолодивих псів, нацистів, послідовників Бандери, нетрадиційних різних, всіх ляшків. Тризуб перепоємо ми на вила і запануємо на цій землі. Трудитись будемо, як трудились. Буде лише інший результат. Я вважаю, що абсолютно щирі, гарні вірші, і під ними кожен ополченець міг би підписатись. Ми ж не воюємо з українцями, тому що самі ми взагалі-то хто. Ми воюємо з західними наймитами, які насаджують новий світовий порядок. Насправді ці всі Порошенки, Вальцмани, ці Коломойські, вони самі ляльки. Не ляльки певних кукловодів, західних урядів, різних тоталітарних сект. Вони нав'язують нам ювенальну юстицію, збочинство. Уже Порошенко дійшов до того, що офіційно запросив збочинців на свою інаугурацію, що такого світ не бачив. Ну, точніше, Свята Русь точно такого не бачила. Ми дійсно воюємо проти справжнього світового зла, тому що новий світовий порядок, до речі, він не передбачає незалежної України. Зараз ми не стоїмо перед вибором, чи буде Україна незалежною і там суверенною гігантською імперією. А стоїть вибір, чи буде Україна суверенною державою в складі союзної держави з Росією, як, наприклад, Білорусь, яка процвітає, і де рівень життя незрівнянно вищий, ніж на руїні. Або вона буде частиною нового світового порядку, зі зруйнованою сім'єю, економікою, з примусовою наркоманією, яку зараз нав'язують через фонди Сороса і все інше. Я ж працював у Верховній Раді і знаю, які дегенеративні проекти нам нав'язує Захід. То я думаю, Сергій, ви людина, яка теж знала дуже багато і по своїй роботі. Я думаю, що ця інформованість теж стала причиною того, що ви пішли в ополчення. Так, звичайно. Це розпочалось давно, ще в 90-ті, на початку 90-х років, коли примусова українізація південних регіонів України. Просто примусово, коли люди не можуть писати документи на українській мові, навіщо їх заставляти? Ну, треба було виховати нове покоління, вивчити і переходити. Навіщо то було ламати до коліна все? Грубо і якось не по-людськи. Ми, до речі, в ДНР нікого не примушували з україномовних. Там такі теж є. Ми не примушували їх там забувати українську мову, чи забороняти їм спілкуватися, чи забороняти там якісь українські книжки. Ми цього не робили. Так, звичайно. І я не можу собі уявити, щоб в Росії якісь там росіяни скакали і кричали, хто не скаче, той хохол. Я цього не можу уявити, розумієте? Всі нормальні люди. Тут такого біснування немає, як на Україні. Так. Так що, звичайно, я думаю, що такі люди, як Сергій, ми всі, ми з часом обов'язково наведемо порядок на всій Україні. Я вважаю, що Україну необхідно звільнити. Повторюю, ми не якісь завойовники. Ми знаходимося на своїй землі, на корінні мешканці України. Ми вважаємо, що переворот став катастрофою для України. Я вважаю, що прощати цього не можна, що цей режим деструктивний, антилюдський. І цей режим повинен бути знищений. Знищують наш народ, знищують. Тому що або він знищить наш народ, або ми знищимо цей режим. І звільнимо наш народ. Так точно. Це наша думка, і це наша воля, і ми маємо на це право. І нас підтримує більшість адекватних людей, українців. Не дивлячись на те, що їм настільки масові засоби масової інформації промили свідомість. Не дивлячись на це, ще дуже багато людей розуміє, що це все насилля, насилля Заходу, і воно неприємлемо для нас. Ми слов'яни, ми маємо дружити одне з одним, а не воювати. У нас все спільне. Віра спільна, мова майже однакова, дуже схожа.
До речі, багато людей в Росії є україномовних, і ніхто їм не забороняє, є освіта на українській мові. А наші пісні люблять співати і в Росії. Я думаю, що наостанок, Сергію, давай для глядачів заспіваємо терористичну чеченську сепаратистську пісню. Підтримуємо. Наливаємо, браття, в кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голі воньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голі воньки наші. Стоп.